Олег Жданов, військовий експерт, доєднується до нашого ефіру. Зараз ми про це все з ним поговоримо. Пане Олеже, вітаємо вас. Вітаю. Пане Олеже, станом на зараз тисне ворог дуже серйозно, і, зокрема, на Бахмутському напрямку, Часів Яр. Як ситуація буде розвиватися далі? Чи зможемо ми встояти? Бо чуємо знову ж таки про ці каби, фаби і решта речей, які нам ворог дає завдяки своїй перевазі в повітрі. Ну, ми ми не можемо відступити. Справа в тому, що Часів Яр – це ключове місце, яке контролює підступи до останньої найкрупнішої житлової агломерації – це Краматорськ-Слов'янськ. І тому вони і вирішили. Там два основних напрямка на Бахмутському, оперативному напрямку – це або йти в лоб на Часів Яр, що вони і роблять, і другий напрямок – це Іванівське, вздовж траси на Костянтинівку, що дає змогу обійти Часів Яр з півдня і зайти з півдня на саме місто. Він знаходиться на панівних висотах, і той, хто буде сидіти на цих висотах, буде контролювати всі підступи з сходу до Краматорська і Слов'янська. От тому такий шалений тиск з боку російської армії. І ще вони ж вирішують одразу декілька завдань. Перше – політичне завдання. Вони просуваються до кордону Донецької області, адміністративного кордону. Як і казав Путін з початку, це одне із завдань – Донецько-Луганську область в адміністративних кордонах. З одного боку. А з іншого боку, ну, їм потрібно, знову ж таки, для підтримання тої суспільної думки, яку сьогодні формує Путін, його пропаганда, підтримання стосовно переваг в цій війні і захоплення новітніх територій, як він їх називає, ісконно русських земель. Чи оцей контроль повітря, наскільки це для нас серйозний фактор? Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що на сьогоднішній день, мабуть, це буде єдиний фактор, який може завадити нам отримати і в тому числі і Часів Яр. Давати 100% гарантію, що ми його отримаємо, на сьогоднішній день дуже важко. І якщо не з'являться засоби протиповітряної оборони дальнього радіусу дії, так, щоб ми могли збивати ці літаки на рубежах скиду кабів, а це повинно 70-80 і більше кілометрів дальність ураження цих комплексів, то утримати Часів Яр буде дуже важко. І не тільки його. І не тільки його, да. Вони йдуть методом руйнування, ми колись цей метод, вони застосовували, пам'ятаєте, минулий рік, особливо 22-й рік, вони застосовували метод випаленої землі, але тоді головним чинником була артилерія. А тепер вони знайшли оцей спосіб за допомогою цих кабів. Стосовно F-16, вони допоможуть нам захистити наших воїнів на передовій? Так, стосовно F-16, навіть якщо буде одна ескадрилья, там 10-12 літаків, то на окремому оперативному напрямку чи на ділянці оперативного напрямку ми зможемо прикрити наші війська від, я не кажу там захистити 100%, але прикрити наші війська від застосування кабів, це цілком імовірно. От. Ну, треба, щоб вони були. На інших, пане Олеже, напрямках стосовно Лимано-Куп'янського, стосовно Харківщини і Луганщини, що там? Там так само ж ворог тисне максимально просто? Ні, вони трошки послабше. І взагалі на Куп'янському напрямку ми спостерігаємо зниження бойової активності ворога. Це може бути обумовлено або перекиданням частини військ, як в Білгородську, Курську область для локалізації того рейда російських визвольних сил і ще не повернення цих військ. Можливо, перекидання з Куп'янського напрямку військ і сил на той же самий Бахмутський. Ліманський напрямок, там більш активно, там вони намагаються просуватися, ну, по-перше, розсікти в районі Терни, вийти на річку Жеребець і заховатися за цю річку, вибити нас за неї. І другий напрямок, там Білогорівка, це вони намагаються там прорвати наш фронт з подальшою метою зрізати Сіверський виступ.
Тому на Лиманському напрямку там бойова активність доволі висока. На Куп'янському, ще раз наголошую, там більш-менш бойова активність знижена. Але ж знову відновити і так вони можуть будь-який час. Так, ну на сьогоднішній день я думаю, що на Куп'янському навряд чи вони різко відновлять бойову активність. Там треба робити перегрупування військ, і там місцевість не дозволяє розгорнути такі сили і засоби, як на інших напрямках. Там особливість місцевості не дозволяє. А от на Лиманському вони, я думаю, що скоріш вони будуть там нарощувати зусилля. Для того, щоб намагатися зрізати Сіверський вид, оточити Сіверськ і змусити нас відійти. От тут, скоріш за все, будуть зосереджуватися головні зусилля. І наостанок, пане Олеже, про Авдіївку так само хочеться вас розпитати. Ворог просувається вже і на захід, скажімо так. І чи вдасться нам там стабілізувати лінію фронту, чи вони отак потроху-потроху будуть просуватися? На жаль, я думаю, що вони потроху будуть просуватися. Чому? Тому що там, особливо зараз, коли вони фактично, Семенівка, по-моєму, Сінківка, вони фактично переходять через оцей рубіж водної перешкоди, то далі у них такий, ну я би не сказав, що це оперативний простір, це тактичний простір. Там на певній ділянці території взагалі немає населених пунктів. І от так з боями, скоріш за все, ми будемо відходити до основного рубежу оборони. Тому що зачепитися в чистому полі дуже важко. Розуміємо, так, ситуація важка, підтримка союзників десь іще на півдорозі, як то кажуть. Пане Олеже, вдячні вам за те, що розказали, яка ситуація на фронті. Олег Жданов, військовий експерт, доєднався до нашого ефіру.